Вікна закриті ОСБ-плитами, розтрощена фабрика, обгорілі дерева. Ще 2 роки тому тут було все ціле. Виготовляли дніпровське взуття. До 11 березня 2022 року це змінилося. Росіяни вперше атакували Дніпро. Летить ракета. А ще раз. Тоді нанесли 3 ракетні удари, пошкодив житловий будинок, станцію метро та вщент зруйнували взуттєву фабрику. На підприємстві працював сторож, він загинув на місці. Гасити полум'я приїхали рятувальники, ліквідовували наслідки більш ніж 3 години. Пані Тетяна у той день була вдома. Ділиться, коли почула перші вибухи, не приділила цьому уваги, але після 2-го прильоту перелякалася не на жарт. У мене стекла в рамах були цілі, а рами всі поламала, порозбивала. Я вон з цієї дворнягу підібрала таку всю побиту, порізану, лічила. І ми з нею зібрались і бігом-бігом в метро. Про події 11 березня згадує пані Олена. Жінка ділиться. У той день вона разом з дитиною була у Німеччині, але вдома лишився чоловік. Воно як в той час не розумієш, де що. І потім другий вибух, він встиг сховатись за стіною. І на третій вже біжав, ракети летіли зверху. Чоловік пані Олени дочекався відбою тривоги. Повернувся додому, побачив наслідки російського терору. Тут теж нормально. Той страшний день пригадує пан Геннадій. Він був на дачі, а вдома його дочка. Вона і зателефонувала чоловіку. Ну, крышу повністю не було. І от з цієї сторони всі вікна вилетіли. Бо тепер при кожній сирені метро бігуть. Вже бояться. Минуло рівно 2 роки. За цей час росіяни вже понад 600 разів атакували Дніпро та область ракетами. Данило Ніколаєнко, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».